Proszę bardzo. Temat symfonii potoka Wyszyńca. Шифру тексту СІ, да, вид у такті, за знаком відкритого тексту саме в цьому такті визначається ось таким чином. Ну і тому, значить, СІ, ТІ, да, це ЕВІНІ ВІКТОРІ теж. ЕВІНІ, прошу, побачити, ЕВІНІ, да, ось. О, тобто СІ знаки. Знаки шифру тексту та відкритого тексту. Тобто, фактично, це рівняння, воно є однаковим, да? Однаковим для усіх синхронних потокових шифрів, ну, з точністю до визначеного тексту, який належить, да, знаки тексту відкритого, шифрованого, так. Да? Да, і різниця між шифрами полягає саме в цьому, да, в цих двох складових, да, як будується генератор гами, як формується його початковий стан з відключенням та вектором ініціалізації. Ну, гама виробляється, якщо є генератор, він заданий вже. Да. І оце відображення,
визначає правила формування початкового стану, та, то знаки гамми формуються за таким законом. Значить, початковий стан, ось так ми будемо визначати, це просто значення F, оце ключ шифрування, це вектор ініціалізації, це початковий стан генератора. Ну а далі, якщо початковий стан вже є автомат, тобто генератор є автономним, то решта знаків гамми формується за детермінованим законом. Відповідно до такого правила. А значить, гамма і, тобто власне знак гамми, обчислюється за формулу F от S. Тобто різниця між шифром та генератором, саме в наявності додаткового способу формування початкового стану генератора. І від цього способу залежить суттєва стійкість шифру. Ну, від генератора, звичайно, теж. Сформулювати значення стійкості от на зразок того, яке було значення стійкості генератора гамми. Так? Пам'ятаєте, минулого разу йшлося саме про псевдовипадковість, так? Як універсальний критерій якості та стійкості генератора гамми відносно цієї розвіжувальної атаки, яку ми розглядали. І минулого разу на лекції, і сьогодні на практичному занятті теж. Так? Коли треба відрізнити послідовність сотовипадкову від гамми, яка вироблена генератором, за його випадковим початковим станом. Так? І якщо відрізнити важко за прийнятний час з високою достовірністю, то генератор є стійкий, фактично. Так? Тобто є підкреслюю, що є маса там атак на генератори, є маса конкретних вимог щодо самих генераторів і властивості їх вихідних послідовностей. Але усі вони фактично зводяться до вимоги, яка називається псевдовипадковість. Так? Тобто генератор повинен бути псевдовипадковим генератором в тому сенсі, що його вихідні послідовності полінеміальної довжини від довжини початкового стану. Не можна за полінеміальний час відрізнити з ймовірністю близькою, достатньо високою, близькою до одиниці, відсутньо випадкової послідовності. Отже, головне запитання таке, нехай генератор вже є такий псевдовипадковий, нехай є генератор грамотний. Який задовольняє умови псевдовипадковості, формує за початковим станом гамми, а в свою чергу початковий стан формується за ключем та вектором ініціалізації за допомогою відображення додаткового компонента цього алгоритму шифрування. Які умови треба стосовно F сформулювати, щоб забезпечити стійкість в цілому алгоритму шифрування? Шифр. Який шифр слід вважати стійким? Ну от є значення стійкого шифру, аналогічне значення стійкого, тобто все до випадкового генератора. І це значення з'явилося відносно недавно. Фактично до нього прийшли у нульові роки, десь наприкінці нульових років, в процесі проведення конкурсів на створення стандартів потокового шифрування, і останній такий конкурс відомий міжнародний. Так? Це, значить, є стрім
2007 році він завершився, так? За результатами якого були прийняті були, були стандартизовані алгоритми продуктового шифрування. Тобто, якщо взяти у публікації до початку нульових років і почитати там, якщо навіть подивитись на шифри, які були представлені на конкурс НЕСІ, такі попросили, так, у 2000 році, то там взагалі різниці між генератором гами та шифром не проводили ще. Так? На конкурс НЕСІ було представлено алгоритми, які були генераторами гами, а не шифрами. І мало хто тоді розумів, так? Як будувати стільки шифри, на відміну від стільки генераторів. До речі, оцей конкурс НЕСІ, який у 2000 році відбувся, так? Він фактично відбувся без переможця. Усі шифри, що були представлені, усі були зламані в процесі проведення конкурсу. А такі, такі були свого часу відомі шифри, як Трилі, 128, той Охрів такий був. Там ще якісь там знову, як плутати зі знову там, да? Знову. Значить, і жоден з цих алгоритмів шифрування, да, не пройшов через це сито, через вибір, да, який був пов'язаний з критеріями сіпності. Тобто, фактично були атаки збудовані на усі алгоритми, майже усі, що були представлені на конкурс. І тоді ж з'явився алгебраїчний криптоаналіз та алгебраїчні атаки з'явилися. Значить, Ніколас Кортуар, побудував алгебраїчні атаки, представив вперше у відкритих. Принаймні, публікація, так? В атаки та були відомі раніше, про них не писали нічого. Куртуа опублікував перші атаки на шифри Туйокрипт, там і на Лілі, не пам'ятаю вже, так? І враження від зниження стійкості та суттєвого, яке відбулося шляхом застосування цих атак, було таке, що вирішили тоді, значить, взагалі, не приймати жоден з алгоритмів на цьому конкурсі. І пізніше був новий конкурс розпочатий у 2004 чи 2003 чи 2005 роках. І є з тим, який завершився у 2007. І тільки наприкінці проведення цього конкурсу десь, да, більш-менш стало зрозумілим, да, що такі стільки потокові шифри, да, з погляду сучасного уявлення. Погляду сучасного уявлення. Яку роль відіграє оцей алгоритм F та формування початкового стану. Звичайно, іноді ще от досі це роблять, і чим далі, тим менше. Так? Але беруть в ролі F просто лінійне відображення. F. Від КЦ, так, це на лінії не відбувається. Над полом з двох елементів, так. ДА матриця розміру L0 на L, а Б матриця розміру L1 на L, так, двійкові матриці. Просто, так. Тобто ключ, як двійковий вектор множить на матрицю А. Причому, як правило, ця матриця дуже простий вигляд має. Тобто просто, так, може бути ось така. Одинично, да, тут, значить, там нічого. Так. Ну і Б може бути саме такого вигляду. Ну або, значить, там постальних L1, да, в ступцях цієї матриці, одинична матриця, порядку L1. А тут, ну і будемо ідентичні метрики, так, будемо позначати.
означати символом і з індексом, буде значну матрицю зазначеного порядку. Тобто, достатньо ще недавно, да, наприкінці 90-х років, вважалося, та, що можна визначати безпечним чином початковий стан генератора, да, просто записуючи у регістрі сумму, да, які зберігають цей стан, включно векторної ініціалізації. Це так робиться і зараз, наприклад, в алгоритмі 5.1, відомий алгоритм, він досі використовується, ще можливо, та в стандарті GS потоковий шифр з довжиною стану 64 біти, а з довжиною ключа, якщо не помиляюсь, то 48, по-моєму, біті, так, і довжиною там 22 біти векторної ініціалізації. Зараз в сумі отримується 64, так? Чи ні? Чи довжина ключа, значить, ну, не пам'ятаю, довжина ключа, ну, можливо, та 64, так? Ну, це не суто важливо, а важливо те, що у цьому шифрі, так, ключ просто записується у регістрі суму, які зберігають початковий стан. Тобто беруть біт за бітом ключа і вводять у накопичувач, так? А потім вводять вектор ініціалізації. Це відома послідовність, не випадково, так, відома, от, яка у фіксований проміжки часу змінюється. Вона потрібна для здійснення синхронізму та шифраторів передачі та прийому інформації. Для того, щоб знаки гами у певні такти, в певні моменти часу на передачі, на прийомі виробилися синхронно. Використовується ця синхропослідовність або вектор ініціалізації. І дуже багато атак побудовано на шифрах 5.1 на сьогодні, які використовують саме той факт, що алгоритм формування початкового стану шифра, генератора гамми шифра, за ключем до вектору ініціалізації є лінійно. Це слабкість. Це слабкість. Значить, згодом з'ясувалося, що, ну, доречно використовувати нелінійні відображення для формування початкового стану генератора, щоб забезпечити належну стійкість. Так? А потім, значить, було загальне значення ось такого стійко-потокового шифру сформульованого. І це значення фактично в чому полягає? А ось в чому. Да? От давайте розглянемо гамму як результат застосування двох відображень, да? До вектора ініціалізації. Тобто потоковий шифр синхронний. Да? Будемо розглядати як композицію двох відображень. Спочатку формується відображення ось таке. Да? Це просто позначення. Так? Ну, так, це ключ, який фіксується. Так? Аргументом стає тільки вектор ініціалізації. Ну, і як ми випустимося? Розглянемо перший алгоритм, да, формування стану генератора за ключем та вектором ініціалізації як відображення множини, да, VL1 умножену VN стані. Да. Вважаючи, що ключ є параметром, да, аргументом є саме вектор. Тобто ви берете вектор ініціалізації, а ключ є фіксованим, да, встановленим і невідомим. Так? І отаке відображення з індексом FK переводить вектор ініціалізації у початковий стан.
Далі, оце відображення, яке ми позначали як гамма L, да, яке обчислює просто гамму. А саме L знаків гамми. Да? За будь-яким станом генератора, да, обчислюється від різу гамми, повжини. Оце відображення гамма L. Воно з ВН діє, да, ВЛ, велике, да, ВЛ велике. Два відображення, да, два відображення. Тобто перше, якщо ключ фіксований, ключ є параметром, да, він випадково вибирається з множених ключів, фіксується кимось, да, а далі генерат, а далі шифр потоковий, да, потоковий шифр виробляє гамму, яка визначається з таким параметром. По вектору ініціалізації, да, ви спочатку обчислюєте став за допомогою FK, да, а потім за допомогою цього відображення, гамма L, обчислюєте в дрізок гамми, да, що відповідає зазначеному початковому стану. Ну, вже фактично шифр, да, відображає множину вектору ініціалізації VL, да, множину V великий, да, відрізки гамми. Потокові шифри здійснює відображення множини векторів ініціалізації у множину відрізків гамми. Так ось вимога до потокового шифру така. Зазначене відображення повинно бути псевдовипадковою функцією. Да? Тобто оця FK, сім'я відображень, да, за всіма K, сім'я таких відображень, повинна поводитись так, як випадкова функція, суто випадкова, у цієї множини вишів. Да? Не можна відрізнити, чи, значить, використовувалася для вироблення гамми випадкова рівноймовірна функція такої множини в току. Да? Чи одна з таких функцій при випадково обраному ключі не можна відрізнити за прийнятний час з високою достовірністю. От якщо не можна, так, то це стійкий шиф. Ну, дуже похоже на означення блокового шифру стійкого. Блоковий шифр – це такий, що не є невідрізненим, є одразу прийнятний час. Відсутно випадкової підстановки. Да? Блоковий шифр – це сім'я підстановок. Да? Параметризована ключами. Да? І не можна, значить, ну, за прийнятний час, за допомогою там будь-яких критеріїв. Прийнятний, значить, полінобіальний, наприклад. Функція відовження блоку відрізнити. Да? З чим ви маєте справу? Суто випадковою підстановкою чи з відображенням, да, зазначеного вигляду, яке шифром задається. А тут те ж саме, да? Тобто замість підстановки використовується просто функція однієї множини слів довжини L1. Да? Векторів ініціалізації. Да? Умножено відрізки в гамму. І ви, спостерігаючи за значеннями такої функції, не можете. Причому ви можете обрати стільки значень, скільки, ну, потрібно. Так? Важно, щоб їх кількість не зростала експоненційно швидко. Там, і застало полінобіально, від розміру фідних даних, тобто від L1 та L1. А і ви не можете відрізнити статистично, так, одну з функцій. Випадкового функцію такого вигляду, суто випадкової, там взагалі, функції от такої множини, ось такої. Зрозуміло, так, про що йдеться. Ну, значить, давайте це запишемо. Значить, синхронний потоковий шифр, ну, який ми розглядаємо, так, щоб визначитися генератором та алгоритмом. F, да, називається T велике, T маленьке, epsilon, CP. Якщо будь-які
якщо будь-які критерії для розрізнення гіпотез значить, аж ми, да? F суто випадкова функція. Тобто випадкова рівна вміра. Це одна. Аж один. Аж один. F є. Тут F я позначив символом F. Давайте. Та F, щоб не було, було плутанини з тим. Давайте от F, F кругу, там означає. Щоб не було плутанини з тим F, який використовується для... Так? F дорівнює гамма L, композиція, та FK. ДК випадковий рівноймовірний елемент. Випадковий рівноймовірний. Ну, тобто, дивіться, якщо є дві гіпотези, повинні бути два розподіли. Де розподіли тут задаються? На множині усіх відображень з цієї множини, цю, да? Тобто розглядається множина, що складається з усіх відображень. Да? Гіпотеза що стверджує, що розподіл ймовірностей на цій множині є рівноймовірним. Да? А гіпотеза H1 стверджує, що він є рівномірним на підмножині функції степового екзиду. Да? Тобто, і треба сказати, як, з яким розподілом ми маємо справу. Да? Ось, використовуючи будь-які критерії. Ось, давайте подумаємо, як застосовувати критерії для перевірки гіпотез, якщо функції спостерігаються. Ну, якщо спостерігаються, то числа, да? Чи вектори, то ми спостерігаємо значення. Да? А як буде з функціями? Значить, функції задаються за допомогою ораторів. Тобто ви можете подавати на вхід, да, все, що вам заманеться, да, отримувати на виході значення. Ось. І спостерігаючи, да, за значеннями такого оракула, тобто такої функції, да, кругле, у будь-яких точках, да, ви повинні сказати, ця функція має ось такий закон розподілу, відповідно до гіпотези H1, чи отакий, відповідно до гіпотези H1. Тобто, значить, синхронна потокова шифра називається стійким. Якщо будь-які критерії для розрізнення цих двох гіпотез, да, за будь-яким те маленьке значення вигляду.
Якщо будь-які критерії для перевірки зазначено грипового тесту, за будь-якими призначеннями виїхали, ну, які завершуються змінюваність успіху не менше, ніж ЕСО, а потребує не менше, ніж те, операцію. Менше, ніж трьохо. Тобто, якщо ви бажаєте, надійно з повірністю, не менш ніж ЕСО, вміти розрізняти ці дві ситуації, так? З якою гіпотезою ви маєте справу, використовуючи те запитів маленьке до оракулу, так? Час на це піде завжди, не менше, ніж те велике. Ну, фактично, стійківні такі, те велике, те маленьке, стійкій шифр, да? Для якого обидві величини, да, ось ці, зростають не швидше, ніж поліном, да? Від лінутової оки, за умови, що епсилон, да, спрямує до однієї другої, да? Теж не швидше, ніж величина, що є обернена до поліному. Ну, тобто, стосовно до поліномінальної, да, еквівалентності, шифри є стійким, що стосовно до поліномінальної еквівалентності, як функції ключа та векторинціалізації, довжини ключа, довжини векторинціалізації, оці те велике, те маленьке себе поводить. Отаке значення. Ну, достатньо для нашого курсу, для наших цілей, достатньо відчувати, ну, так би мовити, сенс цього значення. Ми не будемо їм користуватися, ми не будемо доводити стійкість, використовуючи це значення. Оскільки мало хто вже взагалі вміє сьогодні це робити для шифрів реального вигляду. Ну, тобто є от доведення такого плану, та, які базуються на припущеннях про те, що певні задачі математичні є достатньо складними. Наприклад, задача розв'язання системи нелінійних рівнень. От є такий шифр, як я вже казав, КВА. Попробуємо шифр КВА, для якого є доведення стійкості. Яке полягає в тому, що саме доводиться, щоб, будь-які критерії для розрізнення зазначених двох гіпотез, да, для цього шифру. Якщо він дозволяє їх розрізняти, використовуючи поліномінальну кількість звернення до графу, та з ймовірністю успіху, що є більше на фіксовану величину, ніж одна друга, на фіксовану. Використовує, да, експоненціальну кількість операцій від довжини ключа та вектору ініціалізації. За умови, що задача розв'язання системи нелінійних рівнянь квадратичних, да, загального вигляду, теж має експоненційну складність. Ось таке доведення. Да, яке є умовним доведенням стійкості. Да. Тобто теоремою вигляду, та якщо певна задача, саме задача про розв'язання системи нелінійних рівнень, розв'язується складно, та, за експоненційний час, будь-яким то й будь-яка атака такого вигляду, означений шифр, теж має експоненційну складність. Таке умовне доведення є до цього шифру. Але ми не будемо користуватися цим означенням. Воно корисно для нас в тому плані, що вона одразу дозволяє класифікацію атак додати. Так? Тобто, базуючись на цьому загальному значенні, можна достатньо швидко і розумно, і зрозумілим чином, так, класифікацію атак на реальні протоколи шифрування.